Міський голова Сум Олександр Лисенко прокоментував нинішню ситуацію з електро-, тепло- і водопостачанням у громаді та забезпеченням роботи пунктів незламності. Головне питання сьогодні – це стан електрогенерації в нашому місті, це постачання електрики на території нашого міста. І ми сьогодні вранці отримали інформацію від обленерго, це було 6:45, в зв'язку з тим, що були обстріли вночі, знову ж 40 шахедів прилетіло по Київській області, 35 було збито, але все ж таки 5 влучили в деякі інфраструктурні об'єкти, і ми отримали інформацію 6:45 про те, що можуть бути введені знову графіки аварійних відключень. Працівники обленерго працювали разом з Укренерго, працювали до 8:00. 8:00 нам надали інформацію про те, що ми можемо уникнути аварійних відключень, якщо буде введено дві черги. Вони ввели дві черги планових відключень. Звернулися до нас про те, що ми звернулися до мешканців нашого міста і до підприємців про скорочення можливості використання приладів, електричних приладів, зменшення використання електроенергії. Ми також це робимо до великих підприємств, одразу звертаємося, але що вдалося на даний час? На даний час вдалося нам уникнути просто аварійних відключень і зберегти цю ситуацію. Вона може погіршитися кожної години, тому що нестабільна ситуація зберігається ще після останніх, що було на минулому тижні, ударів ракетами, і зараз, після цієї ночі, після шахедів прильоту їх, також ситуація є не вже дуже нестабільною. Для того, щоб її зберегти, треба все ж таки терміново балансувати на ринку електроенергії по всій Україні. Це централізований процес. І також прошу всіх з порозумінням до цього ставитися, тому що енергетики поки що прохають нас зменшити електроспоживання і зберегти спокій. На вечір ми все ж таки плануємо, щоб у нас графіки планових відключень збереглися, ну і будемо все необхідне робити для того, щоб була справедливість. Якщо, в принципі, якщо у нас вже є відключення, мінус 4, як нам обіцяють, зараз плюс 2, і хоча б без аварійних, то хоча б це було пропорційно серед усіх. Над цим ми також працюємо. Що стосується тепла, дійсно, після ракетного удару, який був на минулому тижні, була одна нештатна форс-мажорна ситуація. Ми на декілька годин її мали. Не можу казати, що це аварія, але це невеличкі пошкодження в системі. Ми їх швидко вирішили і відновили теплопостачання. Декілька годин були відповідні скарги по деяких районах, по деяких вулицях і адресах. Ми їх отримали, але ми швидко це зробили разом з нашими тепловиками. Що стосується водопостачання, ситуація контрольована. Ми зараз слідкуємо за тим, щоб у нас не відключалися, а якщо відключалися, то підтримуємо цю генерацію власною, саме генераторами, для підйому води. Тому що ви розумієте, що якщо у нас не буде повністю знеструмлені, будуть більше 10 годин наші скважини, ми піднімаємо воду і розвозимо її. Ми до цього готові. На зараз вода в місті є і будемо слідкувати за тим, щоб завжди наші були скважини забезпечені електрикою. Над цим працюємо разом з нашими обленерго, і ми постійно коригуємо графіки, вимагаємо від них коригування графіків для збереження інфраструктури, щоб вона завжди у нас працювала. Що стосується роботи світлофорів, також ми дане питання вирішуємо. Єдине, що після того, як сьогодні вночі отримали інформацію про аварійні відключення, ситуація погіршилася, і ми все ж таки знаходимо можливості для того, щоб була альтернатива. Не централізоване постачання, а від системи для світлофорів, а альтернатива. Над цим ми зараз працюємо. І також, що стосується роботи пунктів незламності, вони у нас забезпечені. 36 пунктів незламності і також пункти обігріву, вони забезпечені сьогодні генераторами. Ми зараз також готуємо процедуру додаткової закупівлі генераторів, тому що ми розуміємо, що зима тільки починається і на велика кількість генераторів потрібна. Тому процедура зараз ця буде, ми обов'язково до нового року її проведемо і будемо закуповувати для всіх інших пунктів, де люди можуть прийти зарядити телефони і погрітися, також забезпечені генераторами.
Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва почали давати новорічно-різдвяну програму. З 18 грудня до 15 січня 2023 року театр працюватиме щоденно, крім 31 грудня та 1 січня, даючи сеанси об 11 та 14 годинах. Розпочали програму музичною казкою «Новорічні пригоди веселих зайченят», яку показали дітям з Путивля, Кролевця та Новослобідської громади. За сприяння депутата Сумської обласної ради Володимира Гороха, якому нещодавно присудили міжнародну літературно-мистецьку премію імені Григорія Сковороди, діти з області змогли відвідати театр для дітей та юнацтва. Думка щодо ось таких зустрічей для дітей із регіонів області, з районів, тим паче під час війни, запросити до нашого театру юного глядача, показати вистави дитячі, зробити дійсно невеличке свято, прийшла Миколі Михайловичу, спонтанно, абсолютно під час зустрічі, десь в кінці осені, і ми, запросивши діток, ми вже тоді говорили, із районів, переможців олімпіад, регіональних, там, районних конкурсів, тих, які добре навчаються, і взагалі всіх дітей, із малозабезпечених дітей, сімей, запросили на спектакль сюди, в Суми. І настільки, скажімо, перша от така зустріч, було приємно вражені були як діти, так і батьки, які з ними приїздили. Я думаю, що сьогодні буде не гірше. Це, по-перше, тому що колектив театру проводить екскурсії щодо історії театру. Ви знаєте, що тут була в свій час і кукольна група, тому ось покажуть тут перших кукол, розкажуть історії, покажуть взагалі театр, а він все рівно у нас камерний, той в такому класичному розумінні, із ложею більярдаж, із балконами, оздоблення, все це, воно трішечки дійсно створює таку чудову, казкову навіть атмосферу. А потім, ми тут невеличкий, скажімо так, буфет для кожного, і по закінченні спектаклю сьогоднішнього кожен отримає від Святого Миколая подарунки, солодощі. Взагалі, я єдине до того, що сказав ось Микола Михайлович, хочу сказати, що дійсно наш обов'язок – ці складні часи, і ми повторюємо, наше кредо життя продовжується. І тільки ось такими, навіть і такими заходами наші традиції продовжуємо Святого Миколая, тому що це свято і цей шанований святий, якого завжди чекали цього свята дітки, чекали подарунків, готувались до нього. І сьогодні особливо, надзвичайно, ось ще раз, трішечки дати крихітку тепла. Це наші діти, це наше майбутнє без перебільшення, це майбутнє нашої України. Я думаю, що це не останній такий захід, і ми віримо, і прийде новий рік, рік нашої перемоги, тому що земля, де жили наші пращури, де живемо ми, на ній повинні жити наші нащадки, наші дітки. Їм відбудовувати, їм будувати уже Україну після перемоги. І ми тільки заїхали ось тут Путивляни. Ви подивіться, які вони всі позитивні, які вони гарні. Ну, взагалі у нас в Україні, в українців інших і діток і не може бути. Тому сьогоднішній захід, він щирий, він робиться від душі. Я можу тільки подякувати. І ви розумієте, що і в районах, в громадах сьогодні зібрати дітей, організувати, довести, брати на себе відповідальність. І це теж десь важко. І відповідально. А тим паче колектив театру, я ще раз повторюю, створює всі умови. Я вдячний, низько кланяюсь. І я ще раз говорю, ми неодноразово будемо проводити такі заходи, тому що діти повинні жити в щасливій країні і бути щасливими. І дитинство повинно бути от таким яскравим і світлим, незалежно від чого. Майже сотні дітей провели екскурсію театром, показали найпершу ляльку і розповіли про історію закладу від самого заснування. Після екскурсії на дітей чекали смаколики від обласного депутата. Перед початком вистави Святий Миколай привітав юних глядачів з наближенням різдвяних свят. Керівник театру Микола Юдін говорить, у такий складний час позитивні емоції та гарний настрій дітям вкрай потрібні.
Сьогодні у нас за ініціативи, до речі, депутатів обласних, це Володимира Васильовича Гороха і Віри Івановни Лаврік, при сприянні Михайла Ананченка. От сьогодні у нас тут, знаєте, така дуже-дуже тема, так би мовити, непроста. До нас сьогодні в таких умовах приїхали діти з віддалених районів, там, де йдуть обстріли. І от вони вирішили, що ми цей цикл святковий ми розпочнемо якраз з присвятою цим дітям, яким, можливо, найважче. Ну і просто хочеться так би мовити, не просто подякувати, як зазвичай, а от звернути увагу на це, що от справжні народні депутати, дійсно такі, як Михайло Ананченко, які турбуються не на словах, не заради реклами, от дійсно от привезли, організували. Наскільки це важливо дітям? От обласний депутат Володимир Васильович Горох, якого ми всі добре знаємо, Віра Іванівна, Тетяна Олександрівна Євдокімова, голова облпрофради. Це вже не перший такий захід у нас. Головне, що от сьогоднішня наша тема – це принести хоч стілечки радості дітям, хоч стілечки змусити їх посміхнутися і засміятися. Такі заходи особливо важливі для дітей з районів, бо для більшості дітей це найперший похід до театру. Я не часто відвідую театр, але дуже люблю тут бувати. Після вистави на малечу чекає розважальна програма, де вони матимуть змогу потанцювати з казковими персонажами «Білі ялинки».